Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головне. Миколаївські нацгвардійці влаштували акцію на підтримку українських моряків, які знаходяться в полоні на території Російської Федерації. На Миколаївщині очікується погіршення погодних умов. В Україні з 1 січня 2019 року розпочався перший етап монетизації субсидій. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Сьогодні в Миколаєві на 8-му причалі відбулася акція на підтримку українських моряків, які знаходяться в полоні на території Російської Федерації. Її влаштували військовослужбовці Національної гвардії. Я ночами звертаюсь до Бога та молюся за твоє життя, щоб скоріша була перемога. Прошу Господа кожного дня. Це вірш як звернення, також звернення до Бога, щоб він оберігав душі військовослужбовців, щоб він не залишав, щоб він слідкував таким шляхом, підтримував як військовослужбовців, оберігав їх, був нашим янговим охоронцем у нашій великій меті, нашому захисті вітчизни. Слава Україні! Героям слава! Відважним українським морякам! Військовослужбовець Сергій Гуськов з Миколаєва говорить, що цією акцією хочуть підтримати рідних військових моряків, що зараз знаходяться в полоні на території Російської Федерації. Ми всі переживаємо, всі підтримуємо родину. І також, якщо можливо вони побачать, ну ті хлопці, які зараз у полоні, то вони ну зрозуміють, що ми їх підтримуємо. Ніхто не забутий, нічого не забуто. Їх подвиг, можливо так сказати, пам'ятають і шанують в нашій країні. Організували захід військові Національної гвардії України у Миколаївській області. Сьогодні на флешмобі у нас присутні 30 чоловік. Кожен військовослужбовець відноситься до даного заходу дуже, дуже відповідально, тому що це наша спільна справа. Ми підтримуємо наших моряків і дуже бажаємо, щоб вони якомога швидше повернулися додому. Військові вишукувались та утворили слово «воля». 3 січня у соціальній мережі військовослужбовці опублікують відеоролик, відзнятий під час акції на підтримку військових моряків, що знаходяться у полоні на території Російської Федерації. Протягом поточного тижня військовослужбовці всіх областей України провели подібну акцію та опублікували свої відеоролики у соціальній мережі. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині в найближчі два дні, 4 та 5 січня, очікується погіршення погодних умов. За повідомленням синоптиків Українського гідрометцентру, в Миколаєві оголошено штормове попередження. Пориви вітру 15-20 метрів на секунду. На дорогах – ожеледиця. Проте південний циклон Миколаївську область омине. Він зараз тільки зароджується над Егейським морем. Надалі він через Крим буде просуватися при Азові і далі Запорізька і Східні області України. Нас цей циклон Миколаївську область не зачепить. Буде невеликий місцями по області сніг випадати. Єдине, що буде посилення вітру. Тобто вітер буде некомфортний і протягом наступного дня буде температура падати. Зараз у нас 4 градуси тепла, майже весна. Вночі очікується слабий мороз, а надалі температура буде поступово знижуватися, тому що відбудеться вторгнення холодної повітряної маси з північного заходу. Погіршення погодних умов обговорили сьогодні під час засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко запевнив, область готова до негоди і забезпечена усім необхідним. Створений скерований штаб, у нас ділянки дороги, вони нами визначені, у нас проблем з цим немає. По суміші ми готові, по паливним мастильним матеріалам ми теж готові. Дякую також Славоміру Новку за підтримку, тому що у нас були певні проблеми з солью, ми їх годнали дуже швидко. От тому, в принципі, техніка підготовлена, співпраця між всіми підрозділами, які затверджені в нас по алгоритму, існують.
Тому ми готові, ми всі на місцях, все буде добре. Такі погодні умови можуть призвести до порушень в електропостачаннях на населених пунктах, а також перешкоджати звичайному руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць, ускладнення роботи комунальних служб та будівельної галузі. Тому ми радимо водіям свої транспортні засоби паркувати на спеціальних майданчиках та парковочних місцях, а не залишати їх на узбіччях доріг. Ускладнення погодних умов 4-5 січня відповідає першому жовтому рівню небезпеки. Про готовність до боротьби з наслідками нехути розповів речник патрульної поліції в Миколаївській області Віталій Душко. У разі настання негоди особовий склад патрульної поліції в Миколаївській області орієнтовано на надання всебічної допомоги учасникам дорожнього руху, які опинилися у складних дорожніх умовах. Та відділ безпеки дорожнього руху нашого управління буде переведено у разі настання негоди, буде переведено в посилений режим несення служби для оперативного реагування на будь-які затори на дорогах, ожеледицю. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Середній десантний корабель «Юрій Олеференко» в морі відпрацював заходи бойової підготовки. Спостерігали за вправністю дій десантників наші колеги з телеканалу «Бриз» Інна Оверчук та Руслан Надольний. Екіпаж середнього десантного корабля «Юрій Олеференко» в рамках навчально-бойової підготовки здійснив вихід в море із порту Одеса до порту Очаків, де на борт корабля завантажили військову техніку та особовий склад підрозділу 36-ї окремої бригади морської піхоти для відпрацювання навчально-бойових завдань. Під час морського походу екіпаж десантника прибув у визначений район. За лічені хвилини відкриваються заслони та опускається апарель. Військові розпочали бойове десантування на необладнане узбережжя. Також моряки провели корабельні бойові навчання з радіаційного, хімічного, біологічного захисту та боротьби за живучість корабля. Середній десантний корабель «Юрій Олеференко» здійснив п'ятиденний вихід в море з метою підтримання навченості та виконання бойових завдань за призначенням. Під час переходу було виконано безліч завдань з висадки морського десанту. Виконавши всі поставлені командуванням військово-морських сил завдання, екіпаж середнього десантного корабля «Юрій Олеференко» повернувся до місця постійної дислокації. За результатами виходу в море обов'язково буде проаналізовано рівень виконання визначених задач, визначені позитивні та негативні моменти та зроблені відповідні висновки. В Миколаївському навчальному центрі військово-морських сил Збройних сил України відбувся ритуал приведення до військової присяги військовослужбовців строкової служби. Близько 200 новобранців з числа призовників «Осінь-2018» присягнули на вірність українському народові. Про це далі у матеріалі Олени Кудряшової та Дмитра Плетенчука. Розпочався захід з виносу бойового прапору та державного гімну України. Зі знаменною подією в житті призовників привітали представники командування військово-морських сил, навчального центру, органів державної влади, військовий капелан, волонтери, рідні та близькі. Захищати свою родину, рідних і близьких людей і землю, що тебе зростила – головний обов'язок кожного громадянина. Нащадки українських козаків, вчорашні юнаки, завтра – міць і опора держави у захисті її з морського напрямку. Тому усвідомлення головних цінностей, важливості спільної справи і своєї особистої ролі має прийти до кожного новобранця, що був призваний на строкову службу до лав Військово-морських сил України. За словами самих вояків, досвід, який вони отримують під час навчання у цих стінах, є безцінним для їх подальшого життя та для належного виконання свого конституційного обов'язку – бути захисником українського народу. З 1 січня 2019 року в Україні запроваджується надання пільг та субсидій у грошовій формі, так звана монетизація. Соціальними працівниками та претендентами на отримання субсидій на оплату житлово-комунальних послуг за новим порядком наші кореспонденти спілкувалися сьогодні в управлінні соціальних виплат і компенсацій Заводського району Миколаївської міської ради.
Як розповіла начальниця управління Олена Матвієнко, в Заводському районі Миколаєва субсидії на оплату житлово-комунальних послуг отримують 8 тисяч домогосподарств. Для містян, котрі оформили субсидію на період 2018-2019 років, поки що нічого не зміниться. Новий порядок торкнеться їх навесні, коли потрібно буде готуватися до наступного періоду. Отримувачі субсидій повинні звернутися до управлінь соціального захисту з травня 2019 року та подати заяву на монетизацію, декларацію та згоду на обробку персональних даних. Звертаю вашу увагу, що обов'язковим реквізитом для призначення грошової субсидії є унікальний номер мобільного телефону. Саме мобільного, наголошує Олена Матвієнко, оскільки зі стаціонарними номерами система не працює. Сьогодні ми поспілкувалися з двома першими жителями Заводського району, які претендують на отримання субсидії. Вже за новим порядком. Родина Томаса Гаглоєва отримувала субсидію 2016 року, але минулого здійснили покупку, яка унеможливила на певний час оформлення субсидії. Ми дом купили. Ми будинок придбали якби дітям в 17-му році, в листопаді. І ось тепер рік якби минув, і знов на субсидію подаємо. Хочемо подати, тобто. Якщо вони на протязі року перед зверненням за субсидією купували товари, послуги на суму більш ніж 50 тисяч гривень, то на субсидію вони не мають права. Рік пройшов, його родина має право звернутися і отримати субсидію. Володимир Мосійчук чекає на оформлення субсидії і знає, в чому особливість нового порядку. Знає, що будуть через на карточку, через Ощадбанк нараховувати субсидію, ті гроші, які положені, буде одержувати. Хто буде економити там на газ, на другі предмети, буде накопительна і будуть виплачувати ці гроші, як по закону повинно. Закон розроблений, він в інших країнах вже давно. Сам порядок призначення субсидії не змінився, умови призначення субсидії не змінився, змінився лише порядок фінансування. Зміниться порядок отримання зекономленою субсидією. Раніше, за старим порядком, зекономлена частина субсидії поверталася у бюджет. Зараз же, з введенням грошової субсидії, зекономлена частина субсидії, отримувач субсидії може використовувати на свій розсуд наприкінці опалювального сезону. Йдеться про те, що наприкінці опалювального сезону зі спеціального рахунку в Ощадбанку, що призначатиметься винятково для оплати житлово-комунальних послуг, такий рахунок обов'язково відкриватимуть для всіх отримувачів субсидії за новим порядком. Можна буде перевести залишок коштів на інший рахунок і витрачати, як забажаєте. Саме про це, анонсуючи запровадження монетизації субсидій, говорив 27 грудня минулого року глава уряду. Якщо людина або родина забезпечила економію, то все, що залишиться по результатам опалювального сезону, на вашому рахунку, це ваші гроші, які будуть монетизовані, вам віддані. Це буде теж мотивація для людей заощадливо використовувати ресурси. Зарегульованість і половинчастість нового механізму назвала основними його мінусами у телефонній розмові фінансовий експерт громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва» Тетяна Золотухіна. Підключається Ощадбанк. Відкривається спецрахунок, з якого можна оплатити лише комунальні послуги. Навіщо городити город, якщо субсидію також оплачує держава лише комунальні послуги? Монетизація повинна бути, мала бути, що називається живими грошима, але зробили її, як кажуть, маємо те, що маємо. Зробили її трошки по-інакшому, тобто чітко зарегульований спосіб оплати житлово-комунальних послуг. Хоча відзначила експертка і плюси. Наприклад, той факт, що кошти постачальникам послуг відтепер сплачуватимуться з одного джерела і саме від імені споживача. Федір Бондар, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В одному з миколаївських морських портів митники виявили на борті судна, який прямував в Марокко, три пакети з речовиною із запахом канабісу. Членів команди затримали та передали співробітникам Служби безпеки України. В Миколаївській митниці Державної фіскальної служби говорять, речовину знайшли під час проведення огляду житлових та нежитлових приміщень судна. На палубі А під стольовим просторем було знайдено три пакетики з речовиною темно-зеленого кольору, з характерним запахом канабісу.
після чого Миколаївською митницею було складено повідомлення про можливі якісь незаконні дії і направлено в СБУ. В СБУ на сьогодні триває робота з командою судна. За вказаним фактом слідчими Служби безпеки України відкрито кримінальне провадження і наразі тривають першочергові слідчо-оперативні заходи. На Миколаївщині ситуація із приховуванням подібних засобів від митного контролю наступна. Такі случаї бувають, дуже рідко, тому що в даному регіоні немає автомобільних пунктів пропуску, є тільки морські пункти пропуску. І на судах закордонних плавань, яких так Греція і тому подібне, доволі важко знайти, не те, що знайти, люди не, цими речовинами не пользуються, вони дорожать якоюсь своєю роботою. В основній масі, коли знаходимо наркотичні якісь засоби або прекурсори, то основна маса – це все-таки громадяни України. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Відкриті шафи та розкидані речі. У помешканні жительки Миколаєва незаконно побували невідомі. Їхні особи встановлюють правоохоронці. Зайшла, почала відкривати і поняла, що двір як-то була дернута. Ну, на полу, ну, як один прощок був, ну, як будто її дергали. А от потім, понятно, ну, захожу, шашлик встретила, я спокійно собі зайшла, тому що, ну, кот стріляв, все добре. Нелі Яровенко розповідає, невідомі лише порозкидали речі, майже нічого не взявши. Вже приїхала поліція, ми зайшли, почала вже роздивлятися. За великим рахунком, все, що спочатку я побачила, планшет стояв, телевізор і коштовне там все, що було у спальні, воно нічого не було взяте. Єдине, що взяли, дуже дивно, пауербанк, котрий був у коробці, новий. Вони його розірвали, витягнули. Ну і парфуми теж нові, просто дістали і поставили окрему коробку і парфуми. Нелі Яровенко говорить, правоохоронці обстежили помешкання та визначилися з версією. Сказали, що скоріш за все, це були професіонали, так як двері вони за собою зачинили. Вони акуратно відкрили і акуратно зачинили. І найчастіше такі люди беруть або золото, або валюту. Слідча оперативна група приїхала на місце, виявили, що у квартирі все було перевернуто, але, як стверджує заявниця, з неї нічого не пропало. Тому наразі порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 15, частини 3 статті 185, це замах на вчинення крадіжки з проникненням у житло, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 6 років. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Троє миколаївських шахістів покращили свої позиції у всеукраїнському рейтингу. Про це повідомили у Федерації шахів Миколаївської області. Станом на 1 січня 2019 року найвищу сходинку, як і місяцем раніше, посідає Олександр Бортник. Він 18-й. Олександр Зубов піднявся на 19-ту позицію. З 33-го на 29-те місце піднявся Віталій Сивук. Також у топ-100 українських шахістів перебувають ще троє миколаївців. Їхній рейтинг погіршився. Еміль Мірзоєв втратив одну позицію, зараз 59-й. Микола Бортник опустився на 65-те місце 63-го, а Пенлі Мін – на 75-те 73-го. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко вдруге у кар'єрі зіграє у півфіналі турніру WTA в австралійському Брізбені. Сьогодні у чвертьфіналі українка переграла представницю Естонії Анет Контвейт. У першій партії Цуренко поступалася з рахунком 5-3. Втім, українка відігралася, а потім і довела сет до перемоги 7-5. На початку другого сету Леся зробила брейк. Після цього українська тенісистка утримувала власну подачу. Це їй вдалося, як підсумок 6-3. Матч тривав півтори години. У півфіналі Цуренко зіграє проти другої ракетки світу, японки Наомі Осаки. На цьому наш випуск завершено. Гарного вечора!